Це перша станція моніторингу якості повітря «Мрій-Дій», яку встановили на провулку Корабелів-2 у Миколаєві. Ця станція працює в режимі онлайн, передає усі дані на мапу «Екосіті», говорить менеджер проєктів організації «Мрій-Дій» Володимир Ковальський. 14.47 – це показник, і 14.48 – це реал-тайм. Показники. Курсор. 2,5 мікрометри – це пил, одна фракція варіант, і 10 мікрометрів – це друга фракція. Температура, вологість, атмосферний тиск. Для того, щоб побачити, в якій ми зоні проблемності, зелененький зверху – це добре, червоненький знизу – це погано. Що у нас там? От зелененькими зафарбовані цифри. О, все нормально. Володимир Ковальський говорить, пристрій оновлює показники якості повітря щохвилини. Ми не можемо просто брати, дивитись на дані в синоптику, на їх прогноз, наприклад, або гісметео. Там вказують абсолютні, максимально віддалені від тої якості, що ми, так би мовити, вживаємо тут. Біля дороги на висоті 1,5-2-3 метри – це інші показники, в тому числі пиль. Це не абсолютні показники, це відносні показники. Тобто я бачу динаміку, що того дня було гірше, цього ще гірше. Я можу зробити припущення, що от завтрашній день ще буде гірше, ну, доки така, наприклад, погода триває в Миколаєві, від асфальта йде гаряче повітря, завжди вверх, піднімає пил. Кирило Ющишин – співзасновник організації «Мрій-Дій». Чоловік говорить, станція моніторингу почала працювати з 18 лютого у тестовому режимі. Вартість такого пристрою складає 1211 гривень. Гроші були взяті з членських внесків учасників їхньої організації. Кирило Ющишин говорить, придбали пристрій в Івано-Франківській громадській організації, яка займається моніторингом якості повітря. Максимальна похибка показників такого пристрою – 10%. Одна справа, коли ми просто дивимося очами і про це говоримо, а інша справа, коли ми маємо якісь виміри можемо прикріпити до цієї проблеми вже якусь математику, скільки цього пилу, чи дійсно він в критичних концентраціях або ж не в критичних концентраціях. Тому цей громадський моніторинг, він саме його завдання – це привернути увагу до проблеми кількості бруду в повітрі, яким ми дихаємо. Тут є вся потрібна інфраструктура, але це дуже хороша позиція для виміру, бо, по-перше, через дорогу лікарня, тобто тут велика концентрація людей. По-друге, тут живуть люди, і по-третє, це напівпромисловий район, саме ця частина Заводського району. Да? І тому тут ми будемо бачити вплив, в тому числі техногенний. Начальник управління екології департаменту житлово-комунального господарства Віталій Перебейнос говорить, норма граничної допустимості концентрації пилу 0,15 мг на метр кубічний. Середньомісячні концентрації пилу в атмосферному повітрі у 2019 році не перевищили цієї норми. Чоловік каже, цвітіння амброзії, тополі, автомобілі – це одні з чинників, які впливають на кількість пилу у місті. Маса автомобілів, які прибувають до нас в місто, перевищує більше 700 тисяч автівок. Це дуже велика кількість автомобілів, дуже велике навантаження на інфраструктуру міста, і вони є головним джерелом забруднення атмосферного повітря на даний момент. Розглядаємо питання про те, що у нас в основному ті тополі, які у нас висаджені в місті, мають вік понад 45-50 років. Тобто це критичний вік для даних дерев. Розглядається питання про ліквідацію даних дерев та за обов'язковим висадженням нових, які не несуть за собою алергену. Кирило Ющишин говорить, в разі вдалого тестування пристрою у майбутньому планують закупити близько 20 таких станцій моніторингу повітря, які встановлюватимуть в інших точках міста. Олександр Гресь, Василь Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв.